Вітаю, вас, шановні друзі, це програма Антитеза. Я її ведучий Іван Сипардюк. Сьогодні ми балакаємо е, з харківським івано-франківцем, чи, його... чи, <свісно> чи навпаки е, харків'янином, котрий живе тут постійно. Як би це не трактувати, але це діджитал-художник, е, е, чоловік, який кожному по-своєму знайомий у мережі, е, Нікіта Тіто. Добрий день. Добрий день, дуже дякую, що ти прийшов, бо е, я подумав собі, що це страшенно додає до тої палітри наших розмов, які ми ведемо у межах нашого проєкту Антитеза. Тому що ти дійсно є людиною, митцем, яка приїхала з іншої частини нашої держави і живе тут, і тут працює, тут творить. Е, як тобі в Франківську під час війни? Дуже водії? добре, дуже добре. Я відчуваю себе просто вдома. Насправді я. Народився в Естонії і Франківськ мені дуже нагадує мою батьківщину. Тобто, тут таке дуже близьке місце, воно невелике, він невеликий. Тут все поруч, все затишно, і неймовірна архітектура, така європейська, дуже класна. А я фанат просто архітектури, особливо функціоналізм, чи як у нас в Харкові називали конструктивізм. Мені це дуже подобається, тому я просто тут ходжу по вулицям і кайфую. Тобто тут дуже добре. Коли я був єдиний раз у своєму житті в Харкові, то я маю таку звичку сідати на трамвайчик і їхати просто містом їхати. Я робив це в різних містах. В Запоріжжі я їхав в такому трамваї, який на гірці він був настільки старий, що почав котитися трохи назад. І ця кондуктор сказала: ну не переживайте, зараз ми підгальмуємо і рушимо далі. Все нормально, всі спокійні були. Але в Харкові такого не було. Але там була інша невеличка історія. Е, я коли приїхав, то хотів запитати на вокзалі, де кінцева зупинка трамваю. Я запитав, і е, перший, кого я там зустрів зранку, то був Грузин. Ну, і, звичайно, я заговорив до нього українською. Він неймовірно втішився. ну Просто неймовірно зрадів, каже: о, виджу зразу, ти, напевно, десь заход, там, Львів, Тернопіль, та, а що так натравити? Так от кажу, люблю їздити трамваями, дивитися на місто спочатку, коли приїду. Та я відведу, покажу. Ну так це, це в Харкові так важливо відчути українську мову. Мене якось аж було здивувало, але ті кілька днів, що я був, я балакав з різними людьми, і на мій неймовірний подив скажу, бо мене попереджали, що можуть бути то було років, напевно. 6 чи 8 тому угу. мене попереджали, що можуть бути різні ситуації. Але всі люди дуже охоче як могли, переходили на українську і мені пояснювали, куди йти, або щось там, що я шукав. Яким зараз є Харків? Я думаю, що ти десь недавно був вдома і так, так. можеш сказати про це. У Харків він <кх> був, є і буде українським містом. Зараз це відчувається найбільш сильно, тому що дуже багато людей, які раніше просто не усвідомлювали свою причетність до України, своє відношення. От вони через ці страшні події, через це цінувало російську, вони особливо на Харків і міста Сходу. І вони зрозуміли, що це, і вони просто остаточно визначилися для себе. І, і зараз це абсолютно українське місто. Звісно, там є люди проросійських про настроїв, але це здебільшого здебільшвалітні люди, які просто живуть за старою звичкою. А все ж таки і молодь, і люди там мого віку. Ну, люди мого віка, мого кола, вони були завжди проукраїнські, українські. Ось, а так ну, зараз дуже сильно зміни. Мої приятелі львів'яни, з якими я балакав ну, кілька тижнів тому, були на якомусь черговому фестивалі, ну, якийсь Сергій Жандан робив там це товариство, mm -hmm. літ музею тощо. Так, так. так, так. <кхів> то вони, коли побували кілька днів, що за три дні в Харкові, то сказали, що. Однозначно зараз там б'ється серце України. Все, так. що хочеш відчути про Україну і побачити наших людей, їдь в Харків. Так, і я. Ну я думаю, не тільки в Харків, я думаю, і Запоріжжя, і і Миколаїв, і Херсон там всюди б'ється серце України, і це дуже відчутно. Заходиш в мережу, і ну неймовірно, часто я як і багато, я захоплююся твоїми роботами. Як ти ну, мембранно просто реагуєш на ситуацію і вмієш ловити настрій. Але частота цих робіт просто немирно. Ну, як тобі вдається з такою інтенсивністю працювати і так ну, абсолютно делікатно вловлювати настрій нашої країни в війні. Це просто мої думки, мої реакції. Я просто вмію створити з них образ. Все доволі просто. Ну, у мене дуже великий досвід саме праці там з образами, художній досвід. І все воно якось разом. Я, насправді я просто висловлюю ті самі думки, які в більшості українців, просто я можу знайти відповідний малюнок. Е, мені нагадали, вони... Ну, я е, є сталим і багаторічним читачем був. ще... От Зараз паперові версії я не бачу, давно видно тож з війною Українського тижня. Угу. Ну, але дуже дуже багато років я його купував, читав щотижнево і от Андрій Єрмоленко. Якісь такі паралелі, якесь таке відчуття, що це, от власне, цей напрямок. Ти знайомий з Андрієм, можливо, може, якось співпрацюєш з Андрій Ямоленка що... це людина, <кхліг> взагалі, як завдяки якої відбувся зараз. О, дивись. Так, ну, Андрій, це, як на мене, це батька сучасного політичного плакату. Він почав це робити перший. І те, що зараз роблять дуже багато людей, це ну, насправді. Повтори того, що робилося вже давним давно, давним-давно саме Андрієм Єрмоленко. І його внесок взагалі в плакат політичний в нашу українську культуру, він просто неймовірний. Так само, і в моє життя я дуже сильно хворів у мене психічний розлад. І Андрій якраз це та людина, яку мене підтримав і підтримував щодня поспіль кілька років поспіль. І саме завдяки ньому я відбувся взагалі як художник. Він повернув мене до малювання. Він багато речей мені розповідав, як це робити технічно. Ось і ну, це якраз він людина, яка дуже сильно вплинула на, ну, на, на то, ким я зараз є. Нікіто. Чи існують якісь спеціальні замовлення на твої роботи? От ну, все одно художник. Ти реагуєш на те, що відбувається в державі, де тяжка війна. Ти своїми <клес>, роботами реагуєш своїм настроєм, просто виявляєш це в мистецькій формі. Але е, тобі треба за щось жити. Тобі потрібні як кожній людині гроші е, для щоденного існування. Хтось замовляє, щось за це платиться. Чи як це все функціонує у цей ну, час війни? Насправді, у мене <клес> є замовлення на обкладинки для книжок. Uh -huh. а є замовлення ну, такі більш комерційні, але їх дуже мало. Але, ну, я в принципі, не намагаюся брати їх багато, бо просто це, це ресурсно дуже сильна, і мені набагато цікавіше малювати і робити те, що я роблю сам для себе, ніж робити замовлення. Але те, що зараз от ті замовлення, які є, їх доволі достатньо для того, щоб я якось там ну, жив і, і навіть там, їх трошки допомагати армії. А зараз а, разом а, а, з франківськими волонтерами а, ми хочемо створити такий спільний проєкт, де вони будуть реалізовувати мої роботи, а частину грошей, ну хорошу частину, буде йти на волонтерство. От бо зараз збирати гроші дуже важко, і, так. і, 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 і це такий пошук, просто як це можна зробити. Ну і частину там буде залишатися мені теж я, якби тому що на життя мені буде вистачати. Це буде якийсь е інтернет-аукціон, продаж. Це е будуть Я думаю, це багатьох зацікавить. Як придбати це буде Аукціони. аукціону. <клес> ну, це буквально там, на наступному тижні, <клес> я думаю, ми запустимо цей проєкт і станемо про це більш там, зрозуміло відомо. Е і тось, якби, ну, я взагалі, що стосується грошей, то я не дуже сильно приймаюся через це. Тобто мені не так багато в житті потрібно. Чи часто ти їздиш до Харкова? А насправді я в Харкові був 24 лютого, а після цього я був от, е, кілька тижнів тому. Я їздив тут і зробив е, виставку там е, на нашому харківському наметі. Все для перемоги. Цей намет він стоїть mm -hmm. на в центральній площі на найвеликій, навпроти ОДА, які бомбили. Mm -hmm. а, і намети так само десь дісталася. І цей намет це насправді такий опору українського в Харкові, і, і, і був і є. Він з'явився після намагання там, з, проросійських сил щось там якось рушити якісь там настрої в Харкові, там, з, захватити його. І коли їх вибили, от на, буквально там на наступному тижні з'явився цей намет просто як такий: ми застовбили це місто, тобто, ну, наші проукраїнські. Рухи вирішили, що от треба такі намет створити. І це по суті такий волонтерський центр. Він і зараз працює як волонтерський центр. Там плітуться сітки навіть в таку погоду. І це такий своєрідний музей, от, який присвячений всім подіям, починаючи з 2014 року, починаючи з Майдану і, і вторгнення. В Росії в Україну ще з 2014 року, ну тобто це дуже знакове місце, і от саме там зараз відбувається моя виставка, чим я дуже пишаюсь. Коли ти сказав про цей намет, то я відразу згадав ці кадри, за якими я, ну, я сидів перед монітором комп'ютера і дивився в 2014 році, коли величезний натовп росіян, які тоді атакували обласну адміністрацію, і е, скривавлені ці е, проукраїнські активісти, Жадан з розбитою головою, якого водить поліція. Дуже добре, от, дуже якраз це одне з най моїх найтаких тяжчих уражень тих днів. Чому? Тому що, по-перше, е, з одного боку, це спочатку страшно дивитися, а потім виникає якась неймовірна лють, я пам'ятаю. Просто лють, яку не можеш погамувати. Е, я думаю, що кожна людина, напевно, нормально в нас це переживала, і це є ну, основний чинник опору, врешті-решт. Коли людина перебуває ці всі стадії. Ось. Е, ти в той час був в Харкові також? Е... Я був в той час в Харкові, е, повернувся з Києва, але у мене було загострення хвороби, тож я якби так себе почував доволі дивно. А, але я бачив цих ти росіян. Ти бачив я, це все. Я, я не все це бачив. Я... Бачив цих росіян, яких привезли в Харків. І це дійсно були люди з Росії, там, з Курска, Білгорода, що вони не знали міста, вони ходили, там роздивлялися все навколо. І навіть людей так одягнених просто в Харкові ну, практично не зустрінеш. А, я бачив а, вже той момент, коли а, вигнали всіх корд, здається, я не пам'ятаю цей. Підрозділ Так, спеціального призначення. Так, так. <клес> <клес> я, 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 я вот, якраз підійшов в той момент, коли вони всіх вигнали. І потім я бачив, як цей, цей натовп він зібрався за ОДА. А от всі ці росіяни, я не знаю, вони нападали на автобуси з хлопцями, з курсантами цілі. Ну тоді щоб. Поліції здається, не було. Це та, ще здається, що була міліція. Це була де да. <гум> на міліцейських курсантів. Вони нападали на автобус, трощили його вщент. Ну, Але там хлопці вирвались там, поїхали. От, ну, я бачив всіх цих персонажів. І так само я знаю, що і в Донецьк, і Луганськ туди так само ж навезли з Росії дуже це. Це була їх технологія, і вони створили і картинку, і в принципі повштовх для таких подальших подій. То я згадую також тому, що яка неймовірна еволюція? Це ж минуло зовсім небагато часу насправді, коли місто було одним, його хотіли вхитнути в бік Росії. І зараз ми бачимо, що це один з таких найтвердіших форпостів українських. Так. Ну просто, mm -hmm. на жаль, ми в цей період ми переживаємо тобто, ну, такі дуже стрімкі зміни. Те, що проходять там деякі країни століттями, ми проходимо просто за. Ну, Лічені дні, місяці, тижні, і ці зміни, які зараз відбуваються в країні і з людьми із їх свідомістю, це настільки потужно, але тільки ціна дуже дуже велика. Це і страшно. А коли ти так активно розпочав робити ці політичні плакати, твоє ж, твій, твій інструмент, я розумію, зараз це комп'ютер, фактично. Так, так. І коли, от власне, твоя почалася ця історія. Ну, 14-й, то я почав перший плакат 13 тринадцятому році. Я створив 9 грудня. Це за день до подій біля КМДА. Там же були з, -з, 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 -з поліцією там штоб. Звітня да. да, вночі от був напад на Майдан і от, і, от просто за, за кілька там годин до цього я буду я був на Майдані, потім повернувся на роботу. Я тоді в той час працював в Києві. І просто те, що я бачив на Майдані, мене привело до думки, що Україна вже ніколи не буде повернутися в той стан, який вона була там до, до цього, до Майдану, до початку. І я зрозумів, що Україна буде змінюватися. І тоді, з на, там, перший плакат з'явився. Мені хотілося дуже багато сказати, але для мене, от в мене є якісь такі, ну такі внутрішній. Стоп, стоп тись. Я не дуже люблю висловлювати свої думки. Навіть інтерв'ю я не дуже люблю давати, але писати це для, для мене взагалі там велика проблема. І я просто створюю, малюю те, що я хочу сказати. І тоді я намалював перший плакат. Потім е, був певний такий е, доволі великий проміжок часу, який я не малював аж до середини літа 14-го, бо ну я це хвороба була, і там mm. оту, дуже складно було. І тоді я зробив вже наступний плакат. З'явився, коли я усвідомив, що а, та війна, яка розпочалася в Україні, ми всі вже думали, що це за два тижні, як нам обіцяли, пройде там. От-от вона зараз закінчиться. Але стало зрозуміло, що це війна надовго. І тоді я ну, такі трошки. Якби можливо там плагіатись, тобто я взяв, обробив роботу Марії Примаченка, її е, е, там таку казкову тварину. Я зробив її там в такому камуфляжному тлі, е, зізорваними від вибухів тілом. І це був другий плакат. от який і, А далі, вже там ближче до 15-го року, бо там через хворобу було дуже важко працювати. От починаючи з кінця 14-го року, я почав малювати. Підозрюю, що в Естонії ти, очевидно, жив, напевно, в російськомовному середовищі. У моє місто, да, Воно здебільшого російськомовне було. А, хоча у мене бабуся Естонка, про бабуся моя взагалі не знала російської мови. Але само середовище, да, воно було російськомовне, плюс це схід Естонії, це шахти, так само, як на Донбасі. От це близькість до Росії, і вплив там не досі дуже дуже великий на цих людей, які там живуть. Ти знаєш тоді цих людей з дитинства, ти знаєш їх ближче, ніж будь-хто з нас тут в більшість франківську. Чому? Тому що ну так, я тут університет нафти і газу, люди їздили на вахти і так далі. Але вони, як правило, у зрілому віці вже потрапляли в Росію, працювали. І я не думаю, що кожен з них міг придивитися так детально уникнути. Хто ж такі росіяни? Ти знаєш значно довше, бо дитина завжди має найяскравіші і дуже найвідвертіші враження. Чому е, хочу тебе спитати, твої особисті як митця враження? Чому ці люди виявляють таку ступінь неймирної жорстокості і дегуманізації українців? Ну, я думаю, що це не тільки до українців, це ставлення до всього світу. Просто е, вся історія Росії, це історія рабства просто з самого початку. І що би там не відбувалося, і у них ну у них фактично не було там періодів просвітлення і демократії. Тобто вони народ загноблений, постійно жив, але з великою ідеєю, що це народ якийсь богом ізбраний. Ну їм цей просували таку ідею, бо якось треба було якось пояснювати, напевно, та такий стан. Ось і у них люд, в принципі, до всіх, хто живе краще. Бо ми, ми це бачимо і по Європі, коли вони потрапляють туди. Вони ж теж з одного боку вони до чого тягнуться, а з іншого боку, вони все одно поводяться себе доволі зверхна. Тобто вони вважають себе там майже господарями. просто ну де б вони не опинилися, І, але це просто ну такі. Я не пам'ятаю, як українською, ну ну це мені і меншу вартість. Ну коротше, вони. Просто такі недолугі, просто з народження. А на цих шахтах естонських це, це, це було якось дуже відчутно, ці люди, які жили довкола тебе. Ну, насправді естонські шахти це сланцеві шахти були, це не вугольні. от тож там сам по собі труд Шахтарані був він був не такий важкий, як на Донеччині. Чи, ну, взагалі, от, це все ж таки там майже двохметрові ці тунелі. Ну, найбільш зручний і це, звісно, теж опасний труд, але ні, ні настільки, як на не порівняти з цим не порівняти взагалі, Тобто, коли до нас приїжджали Донецькі, а вони приїжджали там. Ну, це ж якийсь там обмін був за радянських часів, тобто вони просто дивувалися, наскільки тут легко і просто. От. І все ж таки, середовище дуже сильно впливає на людей, так чи інакше. бо Ну от і все ж таки, естонські руські, ну руські це, це і українці, білоруси, і, білорусі, так, і так, навіть євреїтами, хто заводно. Просто всі, хто розмовляє російською мовою, вони все ж таки відрізняються дуже сильно, тому що а, є все одно вплив середовища, вплив держави. І на свідомість, ну, навіть люди, які я знаю, що там в 90-х вони тращили просто все навколо там чи в 80 То есть, ну, про сказать, mm. такої, такий, э от русський дух. Тобто, реально вони тращили, знищували там щось ламали. А вота зараз вони вже можуть, наприклад, викликати поліцію. Якщо хтось там робить там, ну наприклад, палять шини. Тось, ну тось, ну державна система формує свідомість не було. Сформує <клух> дуже сильно, і це дуже важливо, щоб держава працювала. Це і для нас дуже важливо, Просто, ну, у нас. Ми змінюємося, ми змінюємося дуже сильно, але все одно нам треба змінювати ще державу до да, кращих таких європейських стандартів. І, і ці європейські стандарти вони впливають і вплинуть і на наше життя, зробити воно багато краще. Е, прочитав, що ти працював в харківському літературному музеї. Так, так. Е, що ти там робив? Я робив афи, афіши, я робив якісь малюнки для виставок. Там, неймовірний колектив взагалі, це люди. Які, ну, це ж комунальна державна установа, але це по суті один із найскравіших таких інтелектуальних хабів Харкова. І, і зараз він всього, наприклад, ніч музею в Харкові була, і зліт музей її провів. І та активність, тось він існує, він живе навіть в такі важкі часи. І всі люди, які там працюють, вони просто мене там вражали настільки, тому що. А, крім знань, крім любові до своєї справи, це просто неймовірний ентузіазм, і там просто ну, кожен день там було цікаво. Там постійно відбувалися події. А от, ну, насправді, якщо порівняти з Франківськам, це Вагабун, але державна в Харкові от така історія. Цікаво. А, а, чи відчувається присутність будинку «Слово» в Харкові для харків'ян? А більшість харків'ян насправді і не знали про його існування. Тобто зараз про це почали розповідати. Ну але ну на жаль, так часто буває, що люди десь живуть в місті і не знають його там історії. На жаль, і це так само стосується там та роковінка Голодомору, був Харків, це Ну фактично столиця Голодомору, навколо нього було страшні події. Але дуже багато харків'ян ну ніяк не усвідомлювали. Твої роботи, до речі, можливо, і цим власне спровоковані, ти неймовірні ці присвячені роботи голодомору. Ну, я якраз без Першу роботу я створив в... він, Харків пам'ятає, але це було моє враження. Я просто приїхав. Києва в Харків повернувся до батьків, і я пішов от, перший раз на роковини Голодомора в Харкові. Побачив, як мало людей. Я пройшовся вулицями і був здивований, наскільки мало свічок в вікнах. Ну, мало це дві-три, <світтері>, скажімо так, те, що я побачив. І це усвідомлення, що люди, які от, живуть в місті, навколо цього все це відбувалося, і вони якби втратили пам'ять, і вони цього не знають, не розуміють, або ставляться до цього якось. Ну, Ну карачені, відповідно. А мені захотілося щось сказати. От з того часу я почав ну ну майже на на кожну роковину голоду Ярову я нову роботу і намагаюся якось докластися. Просто ну в свій внесок, просто про те, щоб розповідати про це. Е, просив би тебе розказати про історію цієї монети, також неймовірної, де медик і військовий, що випустив наш двір. Фінансовий чи як він називається? Спочатку ну, бі... з'явилася марка Укрпошти. А, ну, тоді почалася, тоді була пандемія, почався локдаун, карантин. І це був самий початок, і ну, люди, в принципі, не розуміли, що взагалі. Відбувається? Що відбувається? Mm. І ми а, з моєю подругою Оленою списувалися, і, і вона мені написала про те, що зараз медики так само ну, вона. Ну, так само на передовий, як і наше військове, і саме ця фраза мені настільки запала, що мені захотілося тусь, вона в принципі і попросила, скажімо, не намалюй на щось. Я зробив цей плакат і на диво він мені навіть здався таким трошки лячним. Буду... так, це половина так, обличчя так. військовий, половина медик. Я подумав, <клес> чи, чи варто його викладати, бо він якийсь такий ну, та, специфічний, скажімо так. Та. такий жорсткий. Так. І він каже, ну викладай. І я не очікував, що він настільки розійдеться. Це був, напевне, перший плакат, який такий отримав дуже великий відгук в соцмережах. І через деякий час до мене звернулися. З Укрпошти, і запропонували зробити марку. Ну звісно, я погодився. Це був доволі цікавий досвід, і це марка вона була четверта в світі, яка була присвячена саме пандемії, саме цій темі, і вже там через місяць, здається, до мене звернулося працівники Національного банку і запропонували зробити монету, от, ну так от це сталося. Ну, це монета такі, досягнена, бо вона в 2020 році стала кращою монетою світу в номінації Судар. найбільш, найбільш гарно розкрита тема. щось таке. <рес> no. А які ти книжки оформляєш? Що це за замовлення? До книжок, ну я зараз не так часто повертаюся. Був у мене період дуже плідний. Є е е е е таке видавництво КСД. Раніше воно було, ну на мій погляд, таким доволі жвавим, цікавим. Там був дуже класний колектив, працював. І я, я не мав досвіду ніякого в оформлення книжок. До мене просто звернулося так само. Через у мене все в житті відбувається через Фейсбук, через соцмережі, Просто люди дивляться мої роботи і звертаються і до мене звернулися і сказали, що не хотів би б зробити обкладинку для книги. Це була книга Сергія Плахія «Брама Європи. А, я, ну, я насправді навіть не дуже тоді розумів, хто такий плохі погодився, і це був дуже такий важкий, але дуже цікавий досвід. І те, що вийшло, я дуже цим пишаюся, бо і перша книга, і, і такого автора. І Як ми знаємо, що ну за цю роботу він отримав Шевченко премія? Премію, та... Ось <кхух> то я ну я дуже пишаюся тим, що це сталося. І Потім так далі, от, працюючи з КСД, вони видавали дуже цікаві історичні серії. І от саме якось мене ми долучили до обкладинок саме. З історії України дуже різні роботи ми робили, ну, десь там десь 13, напевно, От. Ну, Це був дуже цікавий період. Зараз я не так часто це роблю. Бо цей це час, це і занурення, це, якісь, це треба походити, пожити з цим. От. Але на, ще на превеликий жаль, зараз ж наше видавництво. Вони Ну, не так добре живуть. У них ситуація не важка. — Зараз ще гірше. Я маю на увазі, навіть перед вторгненням лютого місяця, все одно важко і там не такі великі гонорари. Тобто, це така робота. Не те, що волонтерська, але ну, якби. Ну, це не те, що там сильно забезпечує, може забезпечити. Кито, в підсумку твоєї роботи, ти. Будеш залишати їх якимось відкритому там, віртуальному архіві. Чи це будуть сформовані в перспективі якийсь альбом? Чи... Як це все має підсумовуватися? Мені зараз важко про це думати, бо ну, от зараз я фактично кожен день створюю нову роботу і це вже кілька років поспіль. Тобто це сотні робіт? А, ну, тисячі. Тисячі. А. Так. а от, але в той самий час я. Ну, я поки що не усвідомлюю, що буде з цим далі. Я знаю, що в мене є спадкоємець, є мій син. Я йому передам, а так я якихось планів я не строю. Бо навіть для того, щоб обробити це, для того, щоб зробити книгу, це треба зупинитися і певний час. Занятися лише цим проектом. А мені насправді це не так і цікаво. Тобто, мені цікавіше просто робити те, що роблю. Що далі з виставками твоїми? Адже запит, ну, мережі зрозуміли, він. Я сам знаю масу людей, яким страшано, які чекають просто на твої роботи. Знов зумів, знов потрапив. Такий захват постійний. Ось. Але хочеться, щоб і це було так. От ну, принаймні мені, ти прийшов як вага і на цих стінах побачив там з 30-40 50 робіт. Просто ну я вже давно називаю себе фейсбук художником а зараз, напевне, і не називаю, то я вже не думаю про це. Але ну я можу сказати, що мережа мені дає набагато більше глядача, ніж виставки. От, виставки дають трошки інше, вони дають можливість просто вживу поспілкуватися це з людиною і почути. То є, ну, ти можеш прочитати, відчути, що людина хоче тобі сказати там, через Facebook, але все ж таки побачити емоції, живуть, це, ну, на набагато інше. Ну, це дуже сильно вражає. І це дуже цінно. Ну, от зараз я їду в восьмого. 7 числа у мене буде виставка в Хмельницькому. А, навіть кажуть, що у мене буде виставка в Японії. <рив> <рив> ну, я відправив роботу, сказали, що вони хочуть це зробити. Ну, це класно. Але, ну, я цим пишаюся. Але мені цікавіше, насправді було би поїздити в Україну і побачити людей тут. Оце, це класно. Окрім Істонії, все ж таки ти жив значну частину, тобто е, у Харкові і Харків, Київ, тепер Франківськ. Тепер Франківськ. Е, якщо питати за Харків, то е, ну, це насправді кілька десят кілометрів і Росія. Ми вже про це припиняємо, фактично говорити, я зауважу. Але дивно було б тебе не запитати, чи ти не мав якихось знайомих з Росії, як склалися ваші стосунки. На цей час? А, насправді дуже мало знайомих. У мене була а, лише одна подруга, з якою я підтримував з, спілкування там до Майдану, під час Майдану, і тоді вона дуже мене підтримувала. А от а, потім якось наше спілкування там якось зійшло, і ну от коли після лютого місяця я просто видалив її з друзів, тому що ну, вона не писала мені нічого. Не питала ні що, ні як. Тобто я подумав, що ну як є якісь причини, які так. No. От а взагалі, якось якось мені повезло, у мене там нікого немає. Ні, ні. <плес> у певному no. сенсі, так. Ти плануєш повернутися з Франківська. Mm -hmm. Війна рано чи пізно завершиться, ми це всі розуміємо. І будемо жити, ти впевнені в цьому у вільній Україні. Будеш повертатися до Харкова, лишишся у Франківську чи в Києві будеш. Чи як доля складеться? Ну насправді, по-перше, звісно, як складеться доля. По-друге, ну, у мене е, от скоро буде рік, як у мене була перша виставка у Франківського Вагабунду саме. Е, і коли я ходив по вулицям вночі, ми гуляли з подругою е, нічним Франківськам, я ходив дивився, і у мене були такі думки, що я дуже хочу в це місто приїхати, але напевне там трошки пізніше. І, ну, і приїхати і жити. Але я планував це от зробити там ну, пізніше, коли дитина виросте, там і так. так. От, але ну от так, ви, так Доля сталося, повела своїм да, шляхом та, своїм шляхом. Тож я, я тут відчуваю себе дуже добре і ну, повноцінно. Тобто, мені тут ну, це, це моє місто, це так само моє місто, як Харків, як Київ. Я думаю, як і можливо інші міста, де я ще не жив. Ну, ми, ми змінюємо зараз ставлення загалом до України. Дуже багато людей про це говорять. Що всі починають розуміти, що де ти на Україні не стаєш, там ти вдома, фактично. Бо це... ну це моє власне враження. Бо ну я ж народився в Естонії і довгий час я просто не міг цю поповіну розірвати. Я був постійним думками тільки там. От і насправді це дуже сильно змінилося. Коли в мене народився син, і я якось я зрозумів, що все, я вже до цієї землі. От у мене є прив'язання, так. Да. І ну, якби тут, дійсно, от, я, мій дім тут там, де мені добре. Я думаю, що добре мені в Україні буде всюди. Це правда. Ти якісь підтримуєш контакти з колегами-художниками, чи ти самотою просто собі такою творчою живеш і тобі ну не, не я це потрібно. Ну я в неї всіх художніх течій, тобто я якось сам по собі. В принципі, я це і хвороба теж сказалася, що мені якось простіше там знаходитися сам насом з собою. Я сижу, малюю, і якось потреби там кудись ходити, тусити, спілкуватись, у мене такого немає. Ідеї е, е, постійно з'являються нові роботи. Е, як приходить така кількість ідей? Чи війна сама постійно дає, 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 дає дає теми і не зупиняє? Ну, це насправді, от, як не дивно, я можу сказати, що, на жаль, так. От, я би хотів, щоб. Тематика змінилася? Тематика змінилася. Просто, на жаль, кожен день він надає якусь нову думку і не завжди легко. От, але все ж таки свої творчості я намагаюся на своїй сторінці. Це от почалося, У мене була дуже складна депресія. ну Справжня клінічна, коли там, ну це, це такий важкий період. В 14 15 там, в мене дуже багато років було поспіль, але в той самий момент я зрозумів, що я хочу викладати роботи, які ділитися тим, що ну, найбільш якби, легке, добре, приємне. От, і я намагаюся своїх, ну такі якісь страшні речі. Я не транслюю. Uh -huh. Тобто я намагаюся робити, ну, давати надію і собі, вперше за все. Тобто я, я ну, шукаю. Це дуже саме потрібно це, насправді. Дуже. Я шукаю саме це і намагаюся в творчості робити. більше. Ти 24-го не зупинився, бо ти продовжував щодня працювати? Чи була якась пауза? Ну я повернувся в го п'ятого. Вночі в Київ я, я, ми приїхали з мамою в Київ от, в грудні місяці минулого року. Я повернувся з Харкова в Київ і тоді я намалював перші плакати. Потім да, я ну, фактично не зупинявся там. Ну, Були якісь такі періоди, коли було складно, але здебільшого я малюю кожен день. Я питав природньо це тільки з огляду на те, що от ті перші тижні, ну, навіть місяць часом або й довше. Дуже багато митців передовсім не нарікали на те, що це такий ступор дикий був, що люди ну, просто не могли нічого робити. Е, і ну, ми зараз починаємо з'ясовувати тільки ці досвіди, угу. які є мистецькі досвіди. Кожен як поводився, тому що це все звичайно ж пов'язано з особливостями характеру, психіки, реагування на ці події і так далі. Хтось вмів швидше змобілізуватися, як ти, а хтось навпаки, здавалося, що був змобілізований, а насправді. Настав параліч творчий і нічого неможливо було робити особисто. Uh -huh. Ну і в мене є власна думка, я якось при собі залишу, але можу сказати власне про себе, Прошу. а просто ну, і споглядаючи за тими людьми, які цим займалися там, з 13-14 року, робили плакати або політичні малюнки, ніхто з них не зупинявся. Uh -huh. А от ще нізадовго ну, за місяць до вторгнення цього повномасштабного. Ну, я вже почав робити там сімволи міст опорно. Це дуже гарна серія. І... А ти завершив її? чи вона Ні, триває? не, не Завершена, бо я просто її відклав. І... Ну просто як ну, всі розуміли, ну, вся наша бульбашка така. От, Відчуття України... у всіх було, що війна неминуча, а просто так. ніхто не думав, що це буде ну, повноцінна, величезна війна. Ну, всі мої знайомі готувалися, у всіх були зібрані там рюкзаки. Хтось знав, що буде, хтось створив бішки, хтось. <кій> Ну, Насправді е готувалися всі. І, е е звісно, це шок. От те, що вони вчинили, це шок і досі. Тобто, ну, але в той самий час людей, які були готові, їх було доволі багато. Так. Просто ті, хто відчув шок і де деякий час е знаходився в ступорі, я думаю, що просто ці люди були не готові до того. Що Ну, вони трошки жили. Іншим вони, життям. очевидно, жили більшість виміром того, що це буде так Луганщина, Донеччина, і в цьому форматі це буде тривати далі. І коли за кілька днів росіяни вже були практично в Києві, це просто стало непросто. Це просто повністю зруйнувався той світ, який існував до 24 лютого. Ну, так, так. Я просто хотів сказати, що дуже багато людей в одній жили такі. Мірним життям так. і не, і не звертали увагу на те, що війна триває вже всі, всі ці роки. Ти правий цілком, от тож я думаю, що частково і через це у люди був ступор. Ну е е як це не страшно звучить, але тим, що війна увійшла в кожну хату в тій чи іншій формі, ну навіть зараз ми сидимо на заході України тут у е мистецькому правосторігабонда е фактичному бомбосховищі, бо це підвал. Все одно нам вимикають світло, людям стає холодно, люди не мають газу, є тільки електроприлади, багато сучасних помешкань, і навіть ті з тих сімей, яких ну, не є хтось на фронті, вони там можуть 100-200 гривень у місяць дати на волонтерство, але вони зараз відчувають на власній шкірі, що війна просто прийшла в Україну. А в, в кожний божний будинок і на, на жаль, це дуже страшно. Але вона і об'єднала нас, погодься всіх. Ну, Біда! Вона швидше об'єднує, ніж щастя, як не парадоксально. Так, і зміни ті, які з людьми відбуваються, і цінності. Це, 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 ну, просто ціна, страшна ціна. Жахлива. Що будеш робити після перемоги? Ну, та жить би, а далі. Тематика нарешті зміниться. Я не знаю. Я, не, не, я Чи просто... будеш відрефлексовувати так, як я то думаю, буває? що є... Перший місяць, як мінімум, я буду просто люто радіти. Тобто, Та, вот. а... Ну, З приводу дожить, просто це моє власне там, хвилювання через хворобу і так далі. Тобто, я дійсно живу там одним днем, тобто я не знаю, що буде далі. Ось. А Стосовно. Я думаю, що про кохання почнемо малювати. От, бо це така найважливіша тема, і я думаю, що це нам всім потрібно любити один одного країну когось. Кето, дуже тобі дякую за розмову і дякую тобі за твою роботу. Дякую. дякую.